у Русі. І от Харжевський, і Овчаренко класно підключалися. Класно сподобалось те, як взаємодіяли саме захисники співзахисниками у Русі. І от Харжевський саме десь поспілкувався, Григорій Баранець, з своїми підопічними, попросив їх. Можна пробити. Підключення зараз було якраз Лойос, але не пройшло воно. І все ж таки він відібрав м'яча, зараз повертає назад на Овчаренка. Овчаренко тут в смальному шпагаті зараз. Брікнер забирає м'яча і вже можуть зараз рухівці організувати атаку. Швидкий вихід такий в атаку. Проти Лайоса і зробили штрафний рухівці. Знову Лайос. Активний він. Калюжний. Але прочитали цей епізод гравці руху. Ще назад на Брікнера, Брікнер на Лайоса, там підключається Петро Харжевський, класно він ходить в штрафний майданчик, прострій. І, так розумію, Микита Козицький також на лівому фланці буде діяти. Там, де був якраз здебільшого цінного суперника, він однозначно стопа не буде грати. Зараз Лайос, подивіться, яка самовіддача від 9-го. Дав, хто ж? Хто віддав передачу? Це Веремінко, центральний оборонець. Ну ось така активність, вона призвела до того, що рух відкриває рахунок. Так говорити, то, як на мене, заслужили саме на те, щоб відкрити рахунок проти Прокопчука. І цей пресинг стає результативним. Лайос, Руніч на лівому фланзі. Руніч, можна забивати другий, не забивати. Далі переведення ще сюди на Лайоса. Готується заміна. Класну передачу Руніч вже в штрафному майданчику пробиває її. Поспіло врятує свою команду. Лайос перший на підхопленні. Лайос! Потрібно пробивати. Лайос пробиває, перекладена або стійка там звідси підхоплення. Далі на лівий фланг вибиває туди. Лайос виграє боротьбу Лайос. Подивіться, який фінт від нього. Знову Лайос. Вже в штрафному майданчику, потрібно пробивати. Веремінко. До речі, підказали мені, що не Лайос, а Лайоус. Лайоус, саме так звуть гравця, який зараз з м'ячем проривається він лівим флангом, але вертає на копину. Можна виконувати діагональ, так і є. Діагональ туди на Лайоса. Лайос один в один проти Ухання. Бачимо, який же настирливий і...